Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Ріцван». На оригінальній упаковці від компанії «Ріцван» має бути зазначений логотип компанії, кількість насіння в упаковці, культура, назва, в нашому випадку це петрушка «Амстердам Сесні Феліція». Чим протруєне дане насіння, застереження щодо використання насіння, партія. З іншої сторони упаковки обов'язково має бути присутня голограма, логотип компанії та адреса постачальника. Спасибо за внимание! С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.